Він привозить людям воду, але часом у дворах і зупинитись ніде. Я переважно центр маю, мій маршрут-центр. Ну, є так, що неможливо заїхати, ні розвернутися. Часом заїду, то не думаю, як я маю виїхати. Проблеми. Ну, купа машин, знаки стоять, стоїть знак в'їзд, коло нього зразу установка, ніхто не звертає на це уваги. Паркування автомобілів у дворах не уникнути, проте комунальники кажуть, слід розділяти поняття тимчасових зупинки чи паркування і стоянки, коли власник закріплює за своїм авто постійне місце поблизу будинку. Якщо парковка і зупинка в дворах можна, тому що ви приїхали і забралися, то стоянка в дворах категорично заборонена. Це заборонено законодавством України, особливо пожежними нормами, тому що якщо приїжджає пожежна машина в двір, а все заставлено машинами, зрозуміло, що пожежу гасити неможливо. Це також передбачено, коли приїжджає швидка, вона не може заїхати, тому що все перекрито машинами, а також правилами благоустрою. Винятком можуть бути спеціально виділені на загальних зборах місця для паркування в об'єднаннях співвласників багатоповерхових будинків, каже Олег Соколовський. В іншому разі ЖЕК чи муніципальна поліція мають право оштрафувати власника авто. Для підприємців це штраф від 800 до 1600 гривень. Для мешканців менше, там від 400 до 1300. Автомобільна стоянка під вікнами – це не лише незручності для мешканців будинку, а й загроза їх здоров'ю, аргументують чиновники. Поки водії розігрівають перед поїздкою авто, вихлопними газами змушені дихати інші. Проте чи мають куди забрати машини їх власники? Комунальники запевняють, місця є. На даний час місця навіть є вільні. Ми робили опитування і повністю моніторили цю ситуацію, місця є. Так, якщо всі різко почнуть з'їжджати з дворів, ця проблема може виникнути. Але ще раз кажу, якщо вона виникає, зразу почнеться питання її вирішення. На даний час, якщо ці пустують, для чого створювати нові? Є у місті вулиці, на яких не те, що стоянка і паркування чи зупинка створюють незручності іншим. Тому надалі при реконструкції дворів комунальники врахують цю проблему. Тернополян же просять самим повідомляти про недобросовісних водіїв.